Witajcie, witajcie, kochani moje, lubi przyjaciele. Serdecznie zapraszam was. Pomachaj, pomachaj, ty tak chcesz się przywitać. Jurek już wie, że trzeba się przywitać. I swoimi widzami, kochani, z wirtualnymi przyjacielmi. Oni bardzo polubili Jurka, ja się cieszę, kochani moi. Dlatego, że Jurek tam poza ramki nie wychodzi. Co mu pozwolono, to co on sam sobie może pozwolić, to on, kochani, wam pokazuje i ja pokazuję, kochani moi. Witajcie na kanale Mukbang Maria Usi. Dzisiaj znowu i z Jurkiem, moim przyjacielem, kochani moi. Takie u nas śniadanko, u nas dzisiaj pasztetik pieczarkowy. Jest takiego maleńkiego tego pudełeczka. Ogóreczek pokroiła na 4 części i 2 sadzonych. U Jurka takie cali żółtka, bo on lubi takie rzadkie te. От już mamy зараз herbatku. Вода się zagotowała, bo mi trochę zabrakło wody, kochani moi. Так, wyłączamy. А тут się готує барщик. Przelałam, kochani, в дуже гар. Для того, що за дуже, за генсте то все було. От, herbatки долеє води. Трохи води до кави, все. Ну, все треба подолевати, kochani moi, бо забракло води, а на herbату мені того. Тільки на дні трошки. Найвінці то я пострадала. Але води є, кохані, в крані дуже можна заготувати. Тільки все треба чекати, а то все хоче вже одразу на тих місцях. Ну, а так не буває. Юрик дуже сладку, чи лежечки собі дає дуже сладку, п'є кави. Ой, кави, мови, гербати. Кави п'є з єдної лежечки, а чи лежечки 4 кави йому вальнела тут. Я не їм чи не за гошки бенді, Юрик, бо дуже дала. У мені ти лишки ті великі, віж. Я такі малюки. Ну, у мене ті великі. Округлі, глибокі такі вони. Ну, я так, я знаю, 4, може, не дала. Танте то одна то те дві. У мене воцова гербатка, чорна гербатка у Юрка. Ну і все, я все справила, кохані моє начиня, зрана позмивала. Ж гар я ще застав вимити, бо по барщику. Ну, що вам повідять, кохані мої? Опачте, хмурний день, хмури на небі, але віде якесь сонечко, якби вигляда. Може, є ще це ви погоді. Діться, зараз в тій хвилі 8:25. Ну, ми їмо сніданку. Я не раз шибче їм, але я ще мушу тим подвірковим котам щось дасть їсть, хоч вони там вчора вечорами були з Юрким, так файно поспацерували собі по подвірку, посиділи по лавках, кохані мої, всюди, де знайшли лавечку. Лавечка тільки єдна є там коло шпиталю в нас, так вдолі, вдолі рехабілітаційного. І тигрисик малюткий, кохані мої, до нас прийшов і за нами всюди ходив. От, але як ми всі до нього зближали, чи волали, він утікав, утікав. І по гурі ходив там, по цеглах. Вікторусь пошив до школи. Ну, а ми з Юрким дітей мами так, направду, акваріум вимить. Мами акваріум страшно брудний. От, зелений якийсь, може для того, що глиноїда нема. Згинув глиноїд, де, кохані мої, навіть не знаємо, де він є в огулі. Ж будемо зараз чистити акваріум, то побачимо. Ну, і хочемо на ожахи пусть. Може, вчасні підемо на ожахи по сніданку зараз, але мушу доготовити теж. Є ще, кохані мої, барщик український червоний з фасольком. З цибульку засмажану. Я десь мам є солонінки, але то треба шукати, щоб шкварячки зробити. Треба шукати. То може всмажу, але не хочемо сі шукати, ну забачу. Якби то десь чоловік подвіжку положив. Я сі старим такі речі подвіжку класти, але може десь там ж чимось і прикрила в замерзальнику. Також, кохані мої, такі справи. Вікторець має ще піроги з зимняками, вчора не яд, шпагеті є ще не дояд, також ма. Аж 3 дання до вибору, до кольору, як то симую. Посмажу собі пірожки на маселку, чи собі подгжеє в мікрофалі. Він завжди гжеє шпагеті з сосом болони. З'яла, як він навип'ялася тої хемії, навпущала в себе. Ну і це ми сі зараз їсть. Для того, кохані мої, припрашам, вже не довгий мукбанг, для того, що яйко вже давно нам остудилося. Юрик вже здончив на папіроса вийти запалить. От, я тут мусяла, бо так, і барщ, і начиня, і тут снідання шикувала, і ті кави, гербатки нам робила одразу. Так що то все час займує. Положила, кохані мої, там на гури квятушек свій, для того, що він так всі ті щепки розпуща. І скубнелам щепку там в нехожу, в тим пансіонаті. І бачите, який тен пінкний квятушек всі розрос.
Rozrosnął. I tu Natalia coś mi tam pisze. Aha, miłego pisze, bo ja wszystkim swoim z rana piszę miłego słowo albo miłego dnia. O, tym числі i Юрку zawsze. Oni mi odpowiadają i mi też miło czytać, kochani moi. Także wam też, kochani moi, miłego dnia, dobrego nastroju, pozytywnej energii i dużo, dużo, mega dużo zdrowia, bo zdrowie najważniejsze, kochani moi. Widzę, że uczniowie idą tu do tej szkoły, że one na 9 idą, nie wiem. Idą uczniowie starsi tu do szkoły polsko-angielskiej. Dziękuję za uwagę. Subskrybujcie ten kanał Mukbang Marii Usi. Kochani moje, shorty se będę nagrywała dzisiaj desь tam koło tych orzechów. 10 zawsze codziennie za cel postawiłam się nagrać na Mukbang 10 shortysów. No i na razie za 3 dni dotrzymywała słowo. Dzisiaj mam nadzieję, że też będę w każdej postaci trawku, drzewku, wszystko, orzeszek zdejmowała, żeby było tych 10 shortysów. Drogę nagraję, coś Lidl pokażę, coś będę nagrywała, a wy oglądajcie, kochani moi. Róbcie wyświetlenia, reklamę, oglądajcie od początku do końca na kanale Kuchnia na Wesoło Babusi Marusi. Nie zapominajcie też o kanalach Porady Psychologiczne Marysi. Mukbang Maria Uszy przebił kanał Porady Psychologiczne Marysi, choć założony był wcześniej to kanał Porady Psychologiczne Marysi. Nie czytajcie, kochani moi, głupich, takich złośliwych komentarzy na mój temat. To, co oni piszą, to jawnie nieprawda, kochani moi. Nie trzeba tego czytać, bo to tylko wam nastrój psuje. No i mi też, zwyczajno, oczywiście. Kanał ASMR z Marią też nie zapominajcie. To, kochani, młody kanał. Tam zaledwie 153 subskrybentów wirtualnych moich przyjaciół, jakim ja serdecznie dziękuję, którzy zasubskrybowali ten kanał, którzy postawili na niego. No ja nijak nie mogę nowego mikrofona kupić, jakiegoś takiego... Takiego jak trzeba to ASMR szepotem mówić. Ja wiem, jak to prowadzić, ale nie mam, kochani moje, zawsze finanse, pojutro mansy. Wiatr hulia u mnie w kieszeni zawsze, kochani moje. Dziękuję za uwagę jeszcze raz. Saluski, pa, pa, pa.